«Хвостаті заручники війни» – організація, до якої може звернутися за допомогою переселенці, що виїхали з тимчасово окупованих територій разом зі своїми домашніми улюбленцями, та отримати для них корм. Проєкт об'єднує більшість українських зоозахисних організацій. Це львівський проєкт, вони його започаткували. «Хвостаті заручники війни». Я є куратором Запоріжжя та Запорізької області. Роздача гуманітарної допомоги по Запоріжжю та Запорізькій області. Призначені для тих людей, які прибувають з тваринами сюди, в Запоріжжя, та ті люди, які виїжджають з Запоріжжя за кордон або до Західної України, ми теж забезпечуємо. Можна залишити заявку на допомогу, якщо ваша тваринка її потребує, або долучитися до проєкту та підтримати хвостатих, які вимушені рятуватися від війни.